Романтика з присмаком шоколаду. 14 лютого ми відзначатимемо День Святого Валентина. Цього дня закохані прагнуть здивувати один одного чимось особливим і незабутнім. Аби ви не викручували собі мізки, вигадуючи щось креативне, наша Дар'я Пшенична вже підготувала для вас рецепт ідеального подарунку. У повітрі аромат ванілі та шоколаду. Що може бути краще, ніж подарунок, зроблений своїми руками, каже Ганна. Щоб здивувати свого коханого, вона записалася на майстер-клас приготування капкейків. Скоро день всіх влюблених і порадувати свого любимого чоловіка, а також свою сім'ю. Ведь подарок, зроблений своїми руками, це найкращий подарок. В нього можна вложити свою любов, доброту. Такої ж думки і Карина. Для дівчини це свято – ще один привід поділитися своєю любов'ю з близькими. 14 февраля – це завжди особливий день. Я завжди дарю своїм близьким, родителям подарки. Відкритки – це чересчур банально, як завжди, як всі дарять відкритки, мішки, м'які ігрушки. І я вирішила зробити щось необычне, узнав про цей майстер-клас і одразу зрозуміла, що буду дарити. Випічка до Дня закоханих може бути дуже різноманітною, але кулінарка Таміла каже, особисто вона вважає капкейки «Червоний оксамит» найкращим способом продемонструвати свою любов. Це американський традиційний десерт, це дуже вкусний бісквіт, вот, красного цвета, но со вкусом шоколада. Представляете? Мы начиним его вишневой начинкой, вот, и сделаем крем-чиз из сливочного сыра. Для приготування цього десерту нам знадобляться олія, цукор, борошно, яйця, какао, сіль та сода, червоний харчовий барвник, кефір, ваніль та розпушувач. Спершу збиваємо яйця, цукор і ваніль до пишної піни та додаємо червоний харчовий барвник. Сейчас нам нужно кефирчик поместить в тарелочку и высыпать туда соду. И хорошо-хорошо перемешать. Хорошо? Вот, Анечка, а ты смешаешь полностью все сухие ингредиенты. Далі до червоної суміші додаємо кефір з олією, а з ними усі сухі інгредієнти. Добре перемішуємо і тісто готове. Розливаємо тісто по формах та випікаємо півгодини при температурі 180 градусів. Поки наші капкейки випікаються, ми можемо зробити крем, дуже вкусний. Вот, він буде состояти з сахарної пудри, сливочного масла і крем-сира. Сливочне масло має бути кімнатної температури, а сливочний сир має бути холодний, з холодильника. І наші капкейки украсимо от такими красивими сердечками. А за бажанням всередину можна додати будь-яку начинку. І наостанок найприємніше – оздоблення смаколика. Солоденьке для найдорожчих готове. Такий оригінальний подарунок ваша половинка точно оцінить. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».